20 літрів борщу та 400 вареників. Сьогодні будуть відправлені на блокпости військовим та бійцям тероборони. Трудовий колектив однієї з загальноосвітніх шкіл Костянтинівської громади безкоштовно готує для захисників такі обіди щоденно. Готуємо обід для наших захисників. Будуть вареники з картоплею і з такою смачною капусточкою. Бачите, яка гарна. Буде смачно-смачно. Всі наші хлопці відразу ворога переможуть. В меню борщ, бульйон, супи, вареники і пиріжки, відповідно до наявності продуктів. Їх постачають місцеві жителі та підприємці села. Готують вчителі та технічний персонал у їдальні школи. З першого дня війни наш колектив зайняв дуже активну позицію по допомозі нашим захисникам. Починали із облаштування бомбосховища, потім розбирали гуманітарну допомогу, яку приносили наші односельчани, а тепер ми всі працюємо на кухні. Зазвичай ми приходимо, як на наш звичайний робочий день. О пів на дев'яту починається перший урок. І закінчується, як отримається. Буває, що і до 4-5 годин вечора. Годувати військових та бійців тероборони – це той посильний вклад для перемоги, що можуть зробити вчителі зараз. Від роботи ніхто не відмовляється, говорить вчителька української мови та літератури Олена Піскун. То не важче, що хлопцям нашим стоять отам і охороняти наше мирне існування. Аби почути скоріше радісний сміх дітей в коридорах школи, готові працювати стільки, скільки це буде потрібно, говорить заступниця директора з виховної роботи Людмила Письменна. Тому що це поклик серця. Ми хочемо, щоб наша земля була вільна від цих рашистів, від цих окупантів. Ми хочемо жити під мирним блакитним небом. І тому ми, що можемо, то й робимо. Ну а хто, як не ми? Як ми можемо покинути наших хлопців, які стоять, захищають під обстрілами, в холоді, в окопах? Це наші хлопці. Ми їх любимо, ми їх звідси за них молимося, ми їх звідси бережемо. Ольга Руда, новини на Суспільному, Миколаївщина.